подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Томос для України. Вселенський патріарх Варфоломій підписав документ про автокефалію для Української церкви, як проходили урочистості. Новий, але непридатний на Прикарпатті дитячий садок, який відкрили рік тому, з'їдає грибок. Хто винен у тому, що здоров'я дітей виявилось під загрозою? Край сироваріння. На Буковині фермери почали розвивати гастротуризм, про яку допомогу просять майстри у держави. У Стамбулі у храмі Святого Георгія патріарх Варфоломій підписав томос. Це документ про незалежність Православної церкви України. Урочисту церемонію відвідала й українська делегація на чолі з президентом Петром Порошенком. Як усе відбувалось? Про це далі в сюжеті. Сьогодні у храмі Святого Георгія підписали так званий томос, що надає автокефалію українській церкві. Під час урочистої церемонії лунали молитви різними мовами, співали колядки українською. Петро Порошенко, який прилетів у Стамбул для вручення грамоти, наголосив, що сьогоднішня подія дуже важлива для України. Вітаю вас, ваше блаженство, з тою величезною місією, яку українці чекали багато поколінь, яка зараз лягла на ваші плечі. Ще раз наголошую, що ми будемо діяти виключно любов'ю і вірою. Хочу сказати, що саме любов'ю і молитвою зараз об'єднується Україна. Це великий день. Велика подяка всім, хто долучився до цього. Ще раз слова великої подяки від імені українського народу, від імені нашої нації, вашої всесвятості за ту величезну справу, яку ви зробили. І серед 15 зірок кефальних православних церков зараз з'явилася українська зірочка. На церемонії підписання томосу був присутній і митрополит Київський, який висловив подяку усім, хто прагнув, аби Українська православна церква стала незалежною. Хочу засвідчити нашу подяку президенту України Петру Олексійовичу Порошенку і всім, хто разом з ним і під його керівництвом трудився і трудиться для того, щоб допомогти нам звершити мрію поколінь українських православних ієрархів, кліриків, ченців та мирян – мати єдину помісну автокефальну православну церкву. Ім'я ваше, пане президенте, навіки увійде в історію українського народу і церкви поруч з іменами правителів наших князів Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Костянтина Острозького та гетьмана Івана Мазепи. Утім, сам документ Українська православна церква поки не отримала. Все триватиме протягом 2 днів. Вручення томосу Української церкви відбудеться завтра. А вже 7 січня на Різдво під час літургії у Софії Київській охочі зможете побачити документ на власні очі. Гліб Гаврилов, подробиці, телеканал «Інтер». Незалежна українська церква має бути відокремлена від політики. Про це заявив засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. За його словами, діюча влада використовує тему релігії як передвиборчий хід. Політик ще раз нагадав, що влада не повинна маніпулювати темою автокефалії заради власних цілей. Я вважаю, що Константинополь повністю використав ситуацію, коли президент країни, діючий президент країни, хоче використати цю церковну тему як свою передвиборчу. Вони якраз використали, щоб зайти в Україну і зробити тут свій філіал, це повністю. І тому це для них це спецпроект дійсно, проект вдалий, а для нашого суспільства, для наших громадян це подальша смута. Тому що якщо б церковники самі вирішили об'єднатися, зробили єдину церкву, між собою домовились, і це було б зроблено для людей, то це було б добре для країни. А в такому вигляді це подальший роздрай, подальший розкол, і нічого доброго для країни це не принесе.
Рішення інтернет-провайдера LaNet виключити телеканал NewsOne зі свого кабельного пакету є суто політичним. З такою заявою виступив генпродюсер телеканалу Василь Голованов. За його словами, таким чином на телеканал намагаються чинити тиск. Нагадаю, провайдер LaNet напередодні Нового року заявив про припинення трансляції телеканала NewsOne у своїх кабельних пакетах, а також онлайн в інтернеті. Начебто через закінчення терміну дії договору. В Україні починають масово з'являтися клони опозиційного блоку. В Мін'юсті вже зареєстрували 3 формування з такою назвою, 2 політсили та 1 громадську організацію. Чому опозиційний блок стає такою популярною назвою і хто за цим стоїть? Всі подробиці в матеріалі. Екс-націоналіст, адвокат та дівчина з модельною зовнішністю. На перший погляд цих людей нічого не може поєднувати, однак є одне але – симпатія до однієї тієї ж назви. В Міністерстві юстиції вже зареєстрували 3 клони опозиційного блоку. Так звані політсили «Опозиційний блок партія миру та розвитку», «Всеукраїнський опозиційний блок» та громадську організацію «Опозиційний блок». За словами юриста опозиційного блоку, така масовість не випадкова. Образувалась група «Вілкул Колесніков Новинський», які осуществляють з допомогою власти рейдерскую атаку на оппозиционный блок. Как вы помните, они пытались провести незаконный съезд партии, который провалился у них абсолютно. И сейчас у них новая цель – это захватить бренд, украсть его у партии «Оппозиционный блок», у законного правообладателя и использовать для того, чтобы ввести в обман людей, чтобы выставить своего кандидата на президентские выборы и помешать Юрию Бойко, самому рейтинговому кандидату, который представляет интересы оппозиции, всей оппозиции, выйти во второй тур президентских выборов. Першою зареєстрували опозиційний блок «Партія миру та розвитку». В реєстрі громадських формувань вказано, що політсилу сформували ще в червні 2014 року. Тоді вона називалась «Індустріальна партія України». Очолював її генеральний директор «Запоріжсталі» Ростислав Шурма, лідер місцевого опозиційного блоку. У грудні 2018-го партію перейменували, змінили очільника. Ним став директор департаменту регіонального розвитку компанії «Метінвест Маріуполі» Віталій Кисіль. За оцінками експертів, він входить до десятки найвпливовіших людей Маріуполя. Однак починав свою політичну кар'єру Кисіль в лавах націоналістів. У 2000 році тоді ще студент із Вінниці скоїв напад на офіс комуністичної партії у Києві. Тоді молодого радикала відпустили. Другий клон куди масштабніший, враховуючи назву, охоплює всю країну. Так званий всеукраїнський опозиційний блок зареєстрували у серпні 2014-го. Щоправда, тоді політсила називалася «Українська перспектива». Очолює її адвокат з Кривого Рогу Володимир Заклецький. Однак перед самим Новим роком назву вже традиційно змінили. Ее переименовали 28 декабря. Министерство юстиции зарегистрировало эти изменения. Предыдущий клон был зарегистрирован 22 декабря. То есть, как я сказал, Минюст со скоростью 2 клона в неделю регистрирует новые псевдооппозиционные блоки. Підтримує так званий всеукраїнський опозиційний блок і місцева влада. Дружина так званого очільника партії Тамара Заклецька працює у міській раді Кривого Рогу, керує управлінням з питань реєстрації. Однак клонують не тільки політичні партії, а й громадські організації. На тій же Дніпропетровщині в грудні цього року в Мін'юсті зареєстрували ще один опозиційний блок. Головний засновник – Анна Ребрик. Про дівчину відомо небагато. Зареєстрована на сайті безкоштовних кастингів та прослуховувань. Потім пішла у патрульну поліцію. З декларації 25-річної полісменки відомо, що другий засновник громадської організації – рідна бабуся Анни. У листопаді цього року громадська активістка пішла з лав поліції. Тим часом в опозиційному блоці вже анонсують звернення до правоохоронних органів. Будуть обращення в суди, будуть обращення в правоохоронні органи. Ми будемо використовувати всі правові методи, всі правові доступні нам інструменти для того, щоб заборонити діяльність цих незаконних організацій, для того, щоб повернути право використовувати унікальне названня «Опозиційний блок» тільки правообладателю. Зверталися опозиціонери до Мін'юсту, однак у відомстві на запити та листи по блоку не відповідають. Андрій Кравець, Леонід Аборін. Подробиці – телеканал «Інтер». Визнати антиконституційним рішення ЦВК про закриття виборчих дільниць у Росії вимагають в опозиційній платформі «За життя». Відповідний позов нардепи передали до суду напередодні. Сьогодні відбулося перше засідання. Суд вислухав позиції сторін та почав вивчати докази у справі. У поліцилі вважають, що закриття 5 постійних виборчих дільниць на території РФ обмежує права і свободи українців, а позицію Центральної виборчої комісії називають необґрунтованою. Ліквідував ці виборчі участки, по суті, тим самим вона лишила права Центральної виборчої комісії, лишила права людей приймати участь і реалізувати своє конституційне право
государство взяло на себя обеспечить природные права граждан на волеизъявление. И поэтому в данном случае мы пришли за судебной защитой, чтобы восстановить природные права граждан, их право на свободу волеизъявления, которое им предоставлено природой и закреплено в Конституции України. Протягом доби бойовики тричі порушили перемир'я. Опорні пункти українських військ обстріляли з гранатометів та стрілецької зброї в районі Авдіївки та поблизу селищ Павлопіль та Лебединське. Постраждалих серед наших вояків немає, продовжить Геннадій Вівденко. Усю добу сотня рятувальників працює в районі Маріуполя. Найбільша проблема з автофургонами. Визволяти їх із снігових заметів досить складно. Дякую, що є така служба. Так все, що ж я можу сказати? На автошляхи вивели більше 20 машин державної служби із надзвичайних ситуацій. За прогнозами синоптиків, погодні умови тільки ускладнюватимуться. Сніг та хуртовини по всій прифронтовій зоні. Наступну добу ми очікуємо опять опади, тому закликаємо водіїв та громадян бути обережними, утриматись від виїзду на автошляхи. Негодою намагався скористатися і ворог. На одній із ділянок фронту диверсійна група спробувала пройти у тил українських військових. Однак їх вчасно помітили і врешті окупанти зазнали втрат. Бійці чітко знають порядок і способи надання вогню у відповідь, і вони цим користуються. Відповідно, ворог внаслідок своїх провокаційних дій поніс відчутні втрати. Так буде і надалі. Ми готові до будь-яких провокацій. За даними розвідки, на одній із ділянок лінії зіткнення російські найманці втратили 2 людей, ще один поранений. Незважаючи на сніг та негоду, українські бійці пильнують на передовій. Вони впевнені, перед ними професіонали з країни-агресора. Там присутствують регулярні війська Російської Федерації. Все їхнє вооружение, все, що прилітає від них сюди, це все производство Російської Федерації. Це вже неоднократно, що ми знімали їхні міни, їхні розтяжки. Достойно даємо відповідь, показуємо, хто тут є, успокаюємо їх трохи. Ну, буває, що на полночі можуть трохи успокоїтися. За прогнозами синоптиків, погодні умови і надалі будуть складними. При цьому загроза диверсійних дій з боку ворога зростає. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Ігор Лівинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Грибок на підлозі, на стінах і навіть на книжках. В таких умовах навчаються діти в школі та дитсадку села Кривець, що на Прикарпатті. Через сусідство із цвіллю та мохом діти почали масово хворіти, і це при тому, що обидва заклади розташовані практично у нових будівлях. У ситуацію розбиралася Жанна Дучак. Дивіться, який гриб. І це діти сюди приходять, сідають читати книжки і оцим дихають? Ну як так? Дивіться, тут ще краще, тут уже пустив пор. Батьки із жахом показують приміщення, де навчаються діти. Грибок тут чи не в кожному класі. У шкільній бібліотеці Пріснєва вже встигла повністю з'їсти підлогу і навіть перебралася на полиці із книжками. Дивіться, які книжки. Це є жах. Ще страшніша ситуація в дитячому садку поруч. Грибок поширився на всю будівлю. Батьки кажуть, навіть не здогадувалися, в яких умовах перебувають їхні діти. Керівництво закладу від них це довгий час приховувало. Про грибок вони довідались 2 тижні тому. Випадково. Ось привів я дітей в садочок. Тут роздягальна у нас цей. Зайшов, провалився. Заінтересувало, що чого там провалилося. Зняли пару ламінатів, там повністю пліснів покрито. Це що у нас називається грибок. І почали рушати це все. Це повністю все вскрито. В Івани сюди ходять 2 дітей. Жінка каже, вже кілька місяців у них не припиняються напади сильного кашлю. Лікарі ніяк не могли виявити причину. Я ходила на нас у селі в медпункт. Наша медсестра казала, що легені чисті, горло чистеньке, а дитина все одно кашляла і казала, що її болить горло. Надихала цим 4 місяці дитина, день у день. Школі всього 7 років, а дитсадок відкрили менше року тому. На його реконструкцію витратили майже 1,5 мільйона гривень. Як за такий короткий час нові приміщення міг з'їсти грибок? Люди впевнені, все через неякісну роботу підрядників. Робота зроблена, наскільки з мого досвіду, взагалі неправильно. Немає ні викижок пробитих, немає ні гідроізоляції, ні пароізоляції, нічого немає. І воно мусило це статися.
Після розголосу в дитсадку швидко розпочали ремонтні роботи. З перевіркою сюди приїхали і фахівці Держпродспоживслужби. Ми приїхали сюди по заяві, які написали батьки дітей, які відвідують цей дошкільний навчальний заклад. Реальна проблема є, тому що це наглядно, підлога провалена. І це будемо описувати, будемо рекомендувати. Керівництво дитсадка жодних коментарів не дає. Дізнавшись про приїзд журналістів, директор одразу повідомила, що перебуває у лікарні, нібито в неї гіпертонічний криз. Ми перевірили всі місцеві стаціонари, але в жодному із них жінку не знайшли. В райраді поведінкою очільниці шоковані. У лютому минулого року відкрили садок, а в грудні через 10 місяців закрили садок. Абсолютно безвідповідальність посадових осіб, які приймали ту роботу. Це перше. А найбільше, це вже найзлочинна безвідповідальність, це керівництво цього закладу, зокрема директора. Тому що, якщо бачачи то і не реагуючи. Управління освіти визнають, ремонтні роботи в садку дійсно виконали недобросовісно. Райдержадміністрація, як їх замовник, зобов'язала підрядника виправити недоліки. Щодо школи, там ситуацію ще вивчають. Чи буде в результаті хоч хтось покараний, наразі невідомо. Батьки тим часом готують звернення до правоохоронних органів. Вимагатимуть притягнути до відповідальності керівників, які ризикували здоров'ям дітей. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Гастрономічний рай. На Буковині фермери взялися розвивати гастротуризм. Гостей приваблюють власноруч зробленими смаколиками. Серед новинок – авторські сорти сирів. Їх виготовляють із екологічно чистої сировини неподалік Чернівців. Як народжуються кулінарні шедеври, бачили наші кореспонденти. Знайомтеся, це мої 9 кізок, моє хобі. В них кожне є своє ім'я. Вони залюблені, заціловані і дають смачнюще молоко. Ось вже п'ятий рік Тетяна Безушко, директорка туристичної фірми, має незвичне хобі. Жінка вирощує кіз. Стані звела просто на подвір'ї біля будинку. Ось це все, в першу чергу, взагалі воно виникло з потреби задовільнити певні вимоги для моєї сім'ї. Мої діти, я, чоловік, ми повинні, ну не тільки ми, всі повинні харчуватися правильно, повинні харчуватися здоровою їжею. Починалося все, пригадує господиня, із однієї кози. Зараз їх 15, 10 дорослих та 5 ще малих, усі породисті. Годують тварин якісними харчами, відбірним сіном та вітамінами. Ця коза дуже любить цілуватися. От вона більше всіх підходить. Ось. Вона більше всіх підходить. Інші будуть сидіти, лежати, не звертати увагу. Ця завжди прийде поспілкуватися. Для Тетяни розведення кіз не лише захоплення, а й заробіток. У породистих тварин ще й надзвичайно смачне молоко. З нього господиня виготовляє сир. Перед вами це, по суті, мій експеримент. Це є твердий сир, який на стадії приготування я вимочувала у виноградному соці. І тому в нього такий колір, таке забарвлення. Я хочу, щоб йому виповнився приблизно рік. Тоді я відкрию ці голівки і буду вже смакувати. Зберігається молоко в спеціальних холодильниках. Тут все стерильне і промарковане. Серед вже готових сирів – камамбер, фета і навіть авторський з в'яленими овочами. Бути сироваром – справа непроста. Це постійні експерименти з інгредієнтами та смаками, каже друг Тетяни. Андрій Варварич – теж сировар. І навіть двічі чемпіон України в номінації «Автор кращого твердого сиру». Щоправда, із коров'ячого молока. Ця робота, вона така цікава, як магія. Тобто ти починаєш процес і не розумієш, що буде далі. Ти твориш на старті завжди один продукт, а кінечний результат завжди, ну, часто різний. А й без любові, так, да, ніяк, звісно. Бо робота, казалось би, що молоко, воно ж легке молоко. Ну, коли спробуєш, ти розумієш, що це не зовсім легко. Майстри впевнені, Буковина може претендувати на звання краю сироваріння. Чисте довкілля та працьовиті господарі – запорука розвитку гастротуризму. Однак доїхати на ферми і спробувати домашніх смаколиків не так вже й просто. Як я сюди привезу туристів, якщо я сама звідси не можу вибратися? Відповідно, в нас основна проблема – це дороги і транспортне сполучення. Місту потрібно попрацювати з питань долучення туристів. А далі вже гастротуризм буде само собою. Без допомоги держави не обійтися, кажуть сировари. Потрібно розвивати транспортне сполучення, а ще стимулювати фермерство. Тоді, впевнені, туристів буде багато. Ольга Поломарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область.
Смертельний квест у польському місті Кошалін. П'ятеро дівчаток-підлітків загинули в ігровій кімнаті під час пожежі. Діти не змогли вибратися з замкненого приміщення. Подробиці трагедії, що сколихнула всю країну, далі в сюжеті. Лабіринт, з якого немає виходу. Трагедією завершилося святкування дня народження в квест-кімнаті для 15-річних дівчат у місті Кошалін, що на північному заході Польщі. За правилами гри, учасників замикають у приміщенні, вийти з якого можна лише виконавши всі завдання, підготовлені організаторами. Дівчата не пройшли й половини програми, коли в будинку спалахнула пожежа. Проте двері у квест-кімнаті так і залишилися замкненими. Поки що ми не можемо сказати, чи був там вибух. Це визначить розслідування. Є інші припущення – витік газу чи ще щось, що могло спричинити пожежу. Ще рано про це говорити. Висновок зроблять пожежники. Тіла п'ятьох жертв знайшли рятувальники. За попередніми даними, горіло сусіднє з квест-кімнатою приміщення. Найпевніше – через вибух газового балона. Дівчата отруїлися чадним газом. Ще одна людина дістала опіки. Це 25-річний хлопець. За неперевіреною інформацією – співробітник квест-кімнати. Він зараз у лікарні. Ми співчуваємо усім родинам, котрі зазнали втрати. Їм нададуть усю необхідну психологічну та психіатричну допомогу. Після трагедії Міністерство внутрішніх справ видало розпорядження перевірити всі квест-кімнати, ігрові центри та клуби країни щодо питань пожежної безпеки. Особливу увагу приділятимуть планам евакуації та пожежним виходам. У кожній з таких локацій повинен бути оператор, який може відімкнути кімнати і випустити людей. Ми це перевіримо і будемо суворо контролювати. Трагедія схвилювала всю країну. Свої співчуття родинам загиблим висловив президент Анджей Дуда. Завтра в Кошаліні оголошено День жалоби. Ірина Іванова, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал Інтер. Жовті жилети вкотре вийшли на вулиці у Франції. У столиці та багатьох інших містах відбулися марші незгодних з політикою уряду. Хоча вони зібрали суттєво менше учасників, ніж на початку протестів, але запалу мітингувальники не втратили. Попри те, що організатори обіцяли мирні демонстрації, без сутичок з поліцією не обійшлося. У Парижі та Руані правоохоронців закидали камінням та пляшками. Також протестувальники спалили мотоцикл та катер на березі Сени. Жандарми вгамували хуліганів сльозогінним газом. У нас є право протестувати. Вони не сміють залишити нас у такому багні. Нам набридло за все платити. Ми не хочемо більше бути рабами. Ми хочемо мати можливість прожити на свої заробітки. Ми затягуємо паски вже 15 чи 20 років. І в 2019-му усе ще живемо в еру панів і слуг. З нас досить. Стрілянина на дні народження. Троє людей загинуло, ще четверо поранені під час трагічного інциденту в каліфорнійському боулінг-клубі. Це сталося у місті Торренс пізно ввечері, коли в закладі було багато відвідувачів. Одна з компаній святкувала у родини, та раптом розпочалася сварка, яка й закінчилася пострілами. Зловмисник утік, його зараз розшукує поліція. Зараз ми працюємо над тим, щоб ідентифікувати особу стрільця. Усі жертви – чоловіки, і всі вони були поряд. Але чи були знайомі між собою, поки що невідомо. Експозицію речей радянської епохи зібрав у своїй квартирі одесит, журналіст за професією. Свою колекцію він назвав «Музей Совка», а цими днями спеціально до свят влаштував тематичні екскурсії. Чим дивує, розкажуть наші кореспонденти. Новорічні свята у квартирі нібито партійного працівника. На столі раритетна горілка, поруч ялинка з прикрасами. Усі предмети в цій кімнаті ще радянської епохи, навіть шпалери з меблями. Власник колекції Дмитро Бакаєв збирає експонати на інтернет-аукціонах та так званих блошиних ринках. Найдорожча знахідка – самовар у вигляді супутника 60-х років минулого століття. Жена не слышит, 6700. Он в рабочем состоянии, но на краник, чтобы текла вода, надо брать плоскогубцы и все равно, как и телевизор, включать, переворачивать. Ідея створення совкового музею у Дмитра з'явилася 3 роки тому. Розповідає, був шокований тим, що у суспільстві зростає кількість людей, які досі ностальгують за радянським минулим. Тому за допомогою своєрідної машини часу намагається розвінчати пострадянські міфи. Вони поняття не мають, що це таке. Говорять, як ви добре жили, які ви дружні були, як ви заїдали колбасу по 2,20 пломбиром. И я подумал, что надо людям какой-то отрезвитель для того, чтобы сюда приходили. Я им рассказывал, показывал, как это было.
Колекціонер показує, дефіцит у радянські часи – це не лише відеомагнітофон, якісна їжа чи пригодницькі романи. Бувало, що навіть за таким туалетним папіром люди вистоювали багатогодинні черги. А це, наприклад, дуже розповсюджена у 80-ті іграшка «Веселий клоун». У нього таке зверське вираження «неприятне лице». Діти її жутко боялись. Навіть зараз у взрослому возрасті, спомінає її, вони сотрагаються. Валентина, дружина Дмитра, всіляко підтримує чоловіка та допомагає йому зберігати колекцію. Прекрасно то, що кожна річ, будь-яка, яку він бере в руки, у кожного є своя історія. Вот это очень важно. Я считаю, если он берет в руки музыкальную шкатулку, он может за нее рассказать. Берет спичечный коробок, и оттуда появляется история. За канонами жанру за новорічним столом з'являється Дід Мороз. Власник колекції каже, проводитиме нові екскурсії на інші свята. Є в нього, наприклад, експонати, які будуть цікаві відвідувачам на 8 березня. Андрій Анастасов, Ігор Миханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Як пограбувати інкасаторів за допомогою екскаваторів? Чи можна сісти у в'язницю за хабар картонному поліцейському? Та що напророкував Трампу мексиканський чаклун? Про це та інше далі в нашому огляді. Пограбування по-італійськи. Четверо зловмисників пограбували банківський фургон за допомогою ескаваторів. Крадії влаштували інкасаторам пастку, заблокували рух їхнього авто двома вантажівками. А щоб дотягнутися до готівки, скористалися ескаваторами, розкрили фургон як консервну банку. Зловмисники забрали більш ніж 2 мільйони євро і втекли на двох автомобілях, а залишені на шосе вантажівки підпалили. Поліція Шрі-Ланки затримала двох молодих людей за хабар картонній фігурі поліцейського. У поліції побачили ролик, знятий неподалік від міста Вавунія. На відео один з юнаків під'їжджає на мотоциклі до картонного поліцейського з радаром і нібито дає йому гроші. Про затримання героя цього відео та оператора стало відомо напередодні. Арешт юнаків викликав гнів у соцмережах. Користувачі вважають, що ролик – антикорупційна сатира, а не злочин. На вулиці зима, а всередині – літо. У розпал завірюхи у зоопарку у Північній Індії влаштували тропіки. За допомогою десятків обігрівачів та ламп рідкісним тваринам створюють придатний для проживання клімат. Деяким навіть облаштували дерев'яні ліжка, а за потреби їх навіть вкривають ковдрою. Так працівники зоопарку оберігають тварин від хвороб, які можуть виникнути через низьку температуру. У китайському Харбіні більше 300 плавців відважилися прийти у розпал морозів до річки Сунгарі, аби взяти участь у традиційному зимовому фестивалі. Це місто одне з найхолодніших в Україні. Температура тут може сягати мінус 35 градусів. Однак китайських плавців це не зупиняє. Вони стверджують, екстремальний заплив корисний для здоров'я. І при правильній підготовці взяти участь у них варто всім, особливо людям похилого віку. Більше 3 тисяч людей зібралися після Нового року в Токіо, щоб позмагатися у написанні єрогліфів. Деякі японці вірять, значення намальованого символу супроводжуватиме тебе весь рік. Тож всі охочі віком від 3 до 90 років прийшли до арени Будокан, щоб намалювати собі найбажаніше або похизуватися навичками каліграфії. Однак кількість побажань обмежена, написати можна було тільки 2 іерогліфи. Впоратися з цим потрібно було за 24 хвилини. На аукціоні в Токіо продали тунця за більш ніж 3 мільйони доларів. Гіганта виловили біля північного узбережжя Японії. Його вага 278 кілограмів. Переможець аукціону – власник мережі суші-ресторанів Кіосі Кімура. Він пообіцяв, що відвідувачі його закладу зможуть спробувати рибу-рекордсмена вже наступного дня після торгів, до того ж за ціною звичайного тунця. У Південній Кореї пройшов фестиваль зимової риболовлі. Його відвідали 150 тисяч людей. Тут влаштували різноманітні змагання. Учасники намагалися впіймати рибу традиційно, на вудку у маленькій ополонці, а могли пірнути за нею та спробувати зловити руками. Наприкінці рибалок чекала нагорода. Професійні кухарі приготували кожному його ж улов. Стіни на кордоні між США та Мексикою не буде. Такий прогноз зробив відомий мексиканський чаклун Антоніо Васкес. За його пророцтвами будувати стіну Трамп навіть не збиратиметься, буде надто заклопотаний внутрішніми проблемами України. Відьмак також віщує економічні проблеми. І вже застаріг мексиканського президента Андреса Обрадора від зайвих витрат та звинуватив його у зарозумілості. Більше новин, як завжди, на нашому сайті imparobnosti.ua. Я ж бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.